Орбан приїхав до Києва, він зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, а також Орбан заявляв, що після його візиту до Києва можна буде побачити перші кроки до миру. Чи можна, ну, враховуючи, скажімо так, останнім часом ми бачимо і чуємо заяви, зокрема, від президента Володимира Зеленського, він в Брюсселі говорив про те, що у нас дуже багато втрат, і говорив про те, що план завершення війни має бути готовий цього року. Чи можна вважати, що Орбан привіз якісь путінські пропозиції? Я думаю, не пропозиції. Це треба називати речі своїми іменами. Орбан привіз путінський ультиматум. Можливо, там є якісь коригування стосовно тих заяв, які робив Путін. Хоча я дуже сумніваюся, він політично Путін поставив себе в ситуацію, коли позаду нього жодного мосту немає. Все спалено. Російська територія в межах Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей, а Автономну Республіку Крим, півострів, я так розумію, взагалі за скобки виносить, тому що він її рахує там з 14-го року російською територією. Так що я думаю, що нам просто привезли черговий план капітуляції. Але ж Володимирович, публічно, зокрема, Орбан також говорить про те, що якби він приїхав, би винести свій внесок, да, у розвиток ЄС, тому відомо, що Угорщина головуватиме найближчі півроку у Раді ЄС. І, але ж відомо, що Угорщина заявляла про те, що Закарпаття вона вимагає визнати традиційно угорським. Тобто це про якісь територіальні зазіхання, чи це, скажімо так, ну все це прикриття, є прикриття? Ні. А дивіться, ви ж забуваєте головне. Орбан – тоталітарний правитель. Він прагне тоталітарного режиму, поступово він обмежує права і свободи угорців, і він хоче довести стан, ну та я так бачу з боку, дивлячись на це, він хоче довести стан справ чи систему в самій Угорщині до диктатури. Фактично він вже має тоталітарний режим в Угорщині. І він завжди, а ми ж знаємо, що будь-яка імперія, будь-яка вона може існувати тільки тоді, коли вона прибавляє щось або в населенні з інших країн, або територіями від інших країн. Тому Орбан не забуває про себе любимого, і він прислідує і внутрішні цілі. Я вам, ну, давайте розложимо. Те, що там він привіз план від Путіна, ми зрозуміли. До речі, бачите, як скористалися нагодою, коли Угорщина очолила ЄС. Тобто він тепер, користуючись своєю політичною вагою від імені ЄС, може тут привозити будь-які плани. Причому, наскільки я розумію, він не доводив цей план до інших членів Європейського Союзу. Тому що Анна-Ліна Бербок сьогодні заявляє, що Україні треба збільшити допомогу і треба гарантувати безпеку у разі якихось кризових ситуацій. Тобто там лунає зовсім інше. Для перемоги в цій війні, каже Анна-Ліна Бербок. А тут вже закінчення війни. Де закінчення? На лінії бойового зіткнення. Так от, стосовно власних придбаннів, які передбачає Орбан. Він хоче, щоб ми всупереч нашій Конституції безпрецедентно розширили права та свободи для угорської меншини на Закарпатті. Причому він зазіхає даже на ті території, де історично не проживали угорці на Закарпатті. Там же ж три країни. Там Словакія, там Угорщина і там Польща. Там є різні національні меншини, а вони претендують повністю на все. Знаєте, мені на думку, я згадав слова покійного Жириновського. Він іноді казав дуже такі, всі сміялися над ним, але в його словах іноді була така дуже серйозне зерно. Так от, Жириновський колись в 90-х роках сказав, що якщо хтось підійшов до просить вас захистити мову на якійсь території, а ви не звертаєте на це увагу, то через 20 років він буде вимагати на цих територіях незалежності. От так починається сепаратизм. І Жириновський тоді казав, отакі сепаратистські прояви, що дай захистить мову,
З чого Росія починала? З захисту російської мови на території України. Що ми отримали? Криваву війну. Тут те ж саме, дайте захист угорській мові, а хто її ущемляє? Ви поїдьте і подивіться, як вони живуть прекрасно, розмовляють на рідній мові між собою. Державна мова залишається українська. В школі вивчають регіональну мову або мову меншин. Це не забороняється законом про освіту. От. Але він вимагає зовсім іншого, зовсім прав і свобод майже таких же, як у самих угорців на території Угорщини. Так що Орбан – це дуже небезпечна політична фігура для нашої країни. І його приїзд нічого хорошого нам не принесе. Ну, тобто ви говорите про ризик, власне, ЛДНР, я вірно вас зрозуміла, Олеже Володимировичу. Так, Закарпатська Народна Республіка. Потім Путін йому дасть методичку, по якій він створював ЛДНР. І ми отримуємо на Закарпатті, ми отримуємо те ж саме. Добре, а якою має бути наша реакція офіційної влади, зокрема, наразі? Дивіться, наша реакція має бути... по-перше, я так думаю, що не треба було його сюди запрошувати. Це перше. І друге, оці півроку треба нам пережити, поки Угорщина головує в ЄС. До речі, дивіться, весь Європейський Союз, попри скорені процедури, організував всі засідання, провів всі організаційні заходи, щоб розпочати перемовини про вступ України в Європейський Союз до вступу Орбана на пост головуючого в ЄС. Розумієте, як? І тут ми його в перший день, майже на другий день його перебування на посаді, ми його приймаємо в Києві. Він вже тут нам розповідає, як нам треба жити. Олеже Володимировичу, якщо ви говорите власне про те, що він привіз сюди ультиматум путінський, так? А ось ці останні заяви представників офіційної влади, зокрема, давайте візьмемо заяву, знову ж таки, про яку на початку говорила Володимир Олександрович, де він говорив про те, що в нас є великі втрати і план завершення війни має бути презентований, зокрема, до кінця цього року. Кротевич, так, висловився начальник штабу Азову, досить жорстко, він сказав, що ніякого миру без перемоги, перемога одна, жодного російського солдата на території України, ми не залишимо цю війну нащадку. І ви теж не залишите. А якщо спробуєте, то буде погано і вам. А якщо це пробовано, і так назвати, то навіть не думайте. І написав, каже, що він стримано. Тобто, знову ж таки, про що все це свідчить? Про зміну риторики. Вже мова не йде про вихід на кордони 91-го року. Все це йде до перемовин з Російською Федерацією. Тобто, як ви це бачите? Я бачу, що наше політичне керівництво погоджується на план Путіна. Максимально, як Путін зазіхає на територію там в адміністративних кордонах, ми будемо вимагати там хоча б 23 лютого 2022 року і зійдуться десь посередині, а середина це буде лінія бойового зіткнення на момент початку цих перемовин. Тобто фактично наше керівництво різко, Який план миру, якщо... А куди поділася формула миру? От у мене запитання. Да? Зачекайте. Ми два роки ми говоримо про формулу миру, яка починається саме з того, що перемовини можуть початися після виводу російських військ з нашої території. А тепер якийсь план миру треба ще написати. До чого цей план? Я думаю, що... Я бачу, що саме так, що наше політичне керівництво вирішило змінити риторику і погодитись на умови Путіна до виборів Сполучених Штатів. Тому що немає впевненості, хто сьогодні, хто завтра переможе і хто післязавтра опиниться в овальному кабінеті. Тобто все йде до заморозки, питання тільки на якій лінії бойового зіткнення? Так, я думаю, що наше політичне керівництво мріє про заморозку конфлікту. А питання, і скоріш за все, це буде на лінії бойового зіткнення, але питання, де буде проходити лінія бойового зіткнення. До речі, Путін навіть робив таку заяву, що початок і хід перемовин не буде означати припинення вогню. Тобто вони будуть битися до останнього, намагаючись захопити якомога більше нашої території.
Скажіть, будь ласка, а з вашої точки зору, українське суспільство, от воно прийме такий розвиток сценарію, власне, замороження війни? Якщо ну, президент зупинить так війну на лінії фронту, то, власне, як це, що буде тоді з самим Верховним Головнокомандувачем? Ну, тут дуже важко сказати, який сценарій, розумієте, в мене немає на руках там соціологічного опросу і сьогоднішнім опросом тим, які сьогодні, бачите, рейтинг довіри заміряють, але ніхто не заміряє рейтинг, допустимо, недовіри або там рейтинги умов припинення війни. Тому дуже важко оцінити, яка, який відсоток. Ну, я думаю, що дуже багато відсоток суспільства, тому що ну, тут мало родин залишилося в нашій країні, яких не торкнулася ця війна. В когось родичі, у кого не родичі, у того знайомі, вони приймали або приймали участь, або отримали поранення, або загинули на цій війні. І це подавляюча більшість в країні. Так що тут питання наше суспільство самоорганізоване. Кстати, до речі, я ще не бачив такої нації, яка б так самоорганізовувалася. Це волонтерський рух у нас. Як би держава не намагалася створити перепони, там погані чи сильні, чи не очень, от, тим не менше, він існує досі і він працює. Саме головне. Тому тут дуже важко передбачити, в якому контексті буде. Все буде залежати від того, як вони будуть преподносити нам цю новину, що треба поступитися територіями в обмін на мір. Політолог Володимир Фесенко говорить про те, що Зеленського заганяють у ситуацію, коли будь-яке рішення буде проти нього. От, зокрема, якщо перемовини і не вихід на кордони 91-го року, то його будуть сприймати як зрадника. А якщо він не піде на це, то тоді якби війна його звинувачуватимуть у війні до останнього українця. Ну тобто, от такі дві думки. Ну, є така думка, хоча я думаю, що навряд чи. От війна до останнього українця навряд чи. Чому? Тому що тут все залежить від наших західних партнерів і правильний підхід в роботі з нашими партнерами. Ми ж сьогодні дуже-дуже багато ну, таких дій, які би, допустимо, професійні дипломати не зробили на міжнародних зустрічах. А у нас там немає. Я бачу, там дипломатичного корпусу взагалі немає. У нас одна людина заміняє нам всі інституції держави на сьогоднішній день. Я маю на увазі главу Офісу Президента. От. Тому, а робота з нашими партнерами – це отримання зброї і техніки озброєння. А від цього залежить, щоб війна не стала до останнього українця, а щоб вона могла бути сучасною війною на перемогу. Ось в чому проблема. Треба так працювати з партнерами, щоб зброю давали. І відповідати нашим партнерам, відповідно, коли вони просять нас щось зробити, ну, принаймні, реформи там ті ж самі, ми вже скільки воюємо, стільки ми говоримо про ці реформи. То треба якось відповідати на прохання наших партнерів, тоді можна розраховувати на відповідну допомогу з їх боку. І тоді не буде питання війна до останнього українця. Тоді буде питання війна до перемоги. Це те, що от ви привели начальника штабу бригади Азов. Олеж Володимирович, але ж дивіться, паралельно ще яка дискусія триває. Ну, тобто, за заморозка війни, це означає, знову таки, це капітуляція України, чи заморозка війни наразі – це про збереження нації? Ну, тобто, і така дискусія триває наразі от, в інформаційному просторі, в експертному колі. Справа у тому, що заморозка конфлікту сьогодні – це поразка не тільки України, а колективного Заходу. І це розгортання тоталітарних режимів, в тому числі і в Європейському Союзі, на території Європи. А для нас це буде означати відтермінування зникнення нашої нації, нашої держави. Ми ж все проходили. От як люди, я думаю, що більшість розуміє те, про що я кажу. Ми в 2014-2015 році це все пройшли. Заморозка конфлікту. Що вона нам принесла? Криваву війну. Ви думаєте, не буде третьої війни, якщо Путін сьогодні перепочине і назбирає 2-мільйонну армію, як у нього сьогодні відповідно до його указу
збільшення чисельності армії до 2 мільйонів, він і накліпає танків? Накліпає. 3-5 років, і тут поїде такий каток стальний, що всім місця буде мало. Тим більше, тим не так, що це буде просто відтермінування. Заморозка конфлікту – це відтермінування третьої, більш кровавої, більш жорстокої війни Росії проти України. І от є експерти, які говорять про те, що так, наступна війна якби неминуча, але питання до того, як ми підійдемо так до тієї вже війни, мається на увазі в плані підготовки. Ну, тобто наразі, мовляв, ми теж маємо наростити і свої ресурси, так, і в цьому мають допомогти партнери. От така теза також. Що ви на це скажете? Дивіться, справа у тому, що якщо ми зараз заморожуємо без військової поразки на полі бою для Російської Федерації, ми не зможемо отримати ті умови перемоги, які ми прагнемо. Повірте, якщо ми підемо на компроміс мир в обмін на території, то нам доведеться ще там підписувати нейтралітет, не вступ в НАТО, заборону присутності іноземних військ на території нашої країни, можливо, обмеження чисельності Збройних сил. То яка підготовка до наступної війни? Яка? Я тут не бачу в цих умовах, як би ми могли розгорнутися. Тільки військова поразка російських військ на полі бою нам гарантує те, що ми можемо після закінчення війни розпочати розгортання військово-промислового комплексу, укомплектування, створення професійної армії, укомплектування без радянських ознак, укомплектування її сучасним озброєнням. І тільки такий підход буде гарантувати нам те, що ворог буде дивитися і думати, блін, один раз вже отримали від них, другий раз не хотіть, не хочемо. Хоча я сумніваюся, що залишаю все ж таки відсоток, що росіяни, вони такі, що вони скажуть, а може ми спробуємо ще раз, у них дуже це, а можемо повторити. От в такому контексті. Так що тут треба просто усвідомлювати, що якщо ми зараз заморожуємо конфлікт, то скільки років ми проіснуємо як держава? І скільки ми років проіснуємо як нація? А бачите, який геноцид Росія творить? Вони вихолощують все українське з тих територій, які вони окупували. Все, абсолютно. І навіть вже признають, що там деякі депутати Держдуми визнають, що Гітлер був правий, коли спалював книжки. І вони наказують спалювати книжки українською мовою. Роман Григорович Світан, ваш колега, також от ми з ним також дискутували це питання, і він говорить про те, що якби неможлива заморозка, тому що неможливо технічно якби розвести дві армії. От він вважає, що цього не може статися, немає механізму, на його точку зору. От ви погодитеся з нею чи ні? Ну чому ж немає механізму? Армія все ж таки це військовий організм, який структурований, який організований. Буде наказ припинити вогонь. І хто відмовиться від цього наказу. Розумієте? А якщо буде наказ припинити вогонь, буде наказ припинити логістику постачання тих же боєприпасів. Скільки протримується там та чи інша частина без боєприпасів. Так що я не думаю, ми це з вами проходили. Повертаємося в 15-й рік. Те ж саме. І нікуди ж армія не ділася, армія виконала наказ. Вона припинила вогонь. Так що, або це вже, я би сказав так, це зовсім інші події, якщо армія вийде з-під контролю держави. Олеж Володимирович, якщо нас не беруть в НАТО наразі, так, а що тоді буде, знову ж таки, гарантією безпеки у такому сценарії тоді? Гарантією безпеки буде власна армія. Отут ми, до речі, виконаємо прислів'я, яке колись сказав Наполеон, що хто не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу. Так от наша гарантія безпеки буде годуванням власної армії. До речі, на це і розраховують. Я сторонник моя думка такова, що в НАТО нас ніколи не візьмуть. Ми будемо партнерами з самими широкими повноваженнями, з самими широкими можливостями, але не членами НАТО. Чому? Тому що треба комусь буде, по-перше, сьогодні треба комусь воювати з Російською Федерацією, а в подальшому треба буде комусь стримувати мілітарний угар Російської Федерації, якщо він ще в неї залишиться. Але
взаємодія з НАТО, стандартизація під НАТО, обмін інформацією і постачання нам видів озброєння. Ви дивіться, сьогодні вже вишуковується черга виробників зброї, які готові будувати заводи в Україні. А це про що говорить? Говорить про те, що вони розуміють, що у нас ємність нашого ринку буде набагато більше, і вона буде в перспективі на 5, 10, а може і більше, на 20 років, в довгостроковій перспективі. Тому вони розуміють, і що чим міцніше буде наша армія, тим спокійніше буде спати Європа. Хотіла б ще одну тему з вами поговорити. Це, зокрема, росіяни вдарили ракетою по аеродрому у Миргороді. Так, відповідне відео є з російського дрона у мережах. Писали про те, що там літав Орлан ворожий, так, кілька годин розвідував, а потім туди прилетіли іскандери. Екс-речник повітряних сил Юрій Гнат прокоментував цей удар. Він сказав, що втрати є, але не такі, як прописує собі ворог. І, знову ж таки, розпочалися дискусії, чи просто наші винищувачі стояли так під відкритим небом, чи могли ми їх більше якось захистити чи ні, чому вони так стоять близько до російського кордону 150 кілометрів. От ваша яка точка зору, і які ми маємо тоді зробити висновки з цього? Ну, справа розташування, я думаю, що це питання бойового застосування, тому що чим далі від лінії бойового зіткнення стоять літаки, тим менше їх радіус бойового застосування. Тут треба вирішувати пропорцію, що доцільно, що недоцільно. У мене інше, я би по-іншому поставив запитання, чому розвіддрон стільки годин висів в районі аеродрому? Чому його ніхто не намагався збити? Хоча б навіть тим же самим винищувачем. Ну, в даному випадку вартість однієї ракети, випущеної комплексом там ПВО, там С-125 чи Іріс-Т, чи НАСАМС, які, я не знаю, який комплекс охороняє, зрозуміло, 5 кілометрів, що «Стінгер» або «Ігла» можуть і не дістати. Хоча «Стінгер» останньої модифікації до 7 кілометрів може діставати. Так що тут питання, де ППО, де прикриття аеродрому? Ось що. І можливо було б дешевше і правильніше підняти навіть той же винищувач і на дозвуковій швидкості просто знищити. Це ж винищувач, він же ж призначений для ведення повітряного бою. І знищити той Орлан, а не чекати, поки стільки годин чекати, поки не прилетіли іскандери. І, до речі, я не знаю, скільки буде офіційно заявлено. Я дивився новину на BBC. BBC дає 6 літаків, 2 знищених і 4 пошкоджених. Тим більше, що виробництво цих літаків знаходиться в Російській Федерації. Сьогодні дістати запчастини на ці літаки – це величезна проблема. Так що тут я би з іншого ракурсу подивився, де ППО і чому не були застосовані міри щодо знищення розвідника. І дійсно можливо було підняти повітря і хоча б перемістити на запасний аеродром ті літаки. Або прибрати з відкритих стоянок, де вони знаходилися. Так, а тоді чи постає питання здатності захистити F-16, так, на які ми чекаємо? І, зокрема, от повідомляється, що в Нідерланди 24 винищувачі, міністерка оборони повідомляла, що незабаром відправлять до України. Чи тут інша ситуація? Вони погодили ліцензію на передачу 24 літаків, але попередня заява прем'єр-міністра Нідерландів була про те, що до кінця року вони планують передати нам 24 літаки. Ну, це деталі. Дивіться, я думаю, що тут трохи інший підхід. Тут же ж наші партнери працюють разом з нами. І у нас є технічна база і будівельна база для того, щоб розмістити F-16 так, щоб їм було комфортно і вони були захищені від таких от ударів касетними ракетами або фугасними ракетами. Так що у нас є. На території України, повірте, у нас аеродромів дуже-дуже багато. Тут же ж був другий ешелон Радянського Союзу, звідки повинні були бомбардувальники злітати і в напрямку Західної Європи і бомбити НАТО.
Це ж все будувалося. Тому у нас база широченна. Ми можемо сховати так, що вони, якщо не буде зради ніде, вони будуть дуже довго шукати, де ж базується F-16. Олеже Володимировичу, ситуація на фронті. От Deep State пише про те, що російська армія досягла певних успіхів у Донецькій та Луганській областях, просунувшись в районі 4 населених пунктів, зокрема біля Стермахівки, Макіївки, Євгенівки та Невельського. Торецьк, так? Ми знаємо, що там росіяни якби вклинулися в нашу оборону на 2,6 кілометра, дають військові аналітики, ваші колеги, такі цифри. Ну, тобто, з вашої точки зору, чи Торецьк є наразі під загрозою, чи, ну, тобто, чи істить втрата саме міста, так? Чи, можливо, буде якийсь плановий відхід, з вашої точки зору, в цілому, в принципі, що відбувається на фронті? Тому що, ну, ми чекали допомоги, так, американську, так? Чекали чистки снаряди, начебто все це вже є, так? А на фронті ми бачимо, що якби росіяни наступають, а ми обороняємось тільки. Ну, до речі, от тут вже починає поставати дуже цікаве запитання, а де ж та техніка і озброєння, яка заходить в Україну? От. Ну, сподіваюся, що вона йде на формування новітніх бригад. Сподіваюся. Хоча ті бригади, які сьогодні напередку, вони не менш потребують і поповнення втрат, особливо в той техніці і озброєнні, яка у них є на озброєнні. От. Боєприпаси, так, на фронт дали. Стосовно турецького оперативного напрямку, там треба так розмірковувати. Там дуже складна ситуація, але на сам Торецьк це такий, я би сказав, укріп район. Його доволі давно вже будували і ще до початку вторгнення. От, так що, в принципі, от цей успіх частково російських військ, він на сьогоднішній день фактично зупинений. І наші війська намагаються стабілізувати лінію фронту на турецькому оперативному напрямку. Якщо там, ну, подивимось, якщо вони дадуть туди, росіяни дадуть туди підсилення в вигляді танкового полку, там планується перекинути, то тоді там ситуація може ще більше загостритися. І там саме проблеми, на мій погляд, я не знаю, як розмірковують в Генштабі, але на мій погляд, там південний фланг, південь від Турецького, там найбільш загрозливий напрямок, де російські війська, на мій погляд, будуть намагатися прорвати нашу лінію оборони. А в цілому ситуація хоч і складна, але вона в принципі більш-менш контрольована з боку Сил оборони України. От. У нас із самих таких проблемних, на мій погляд, це Покровський напрямок. Там, де ворог, ну, вони, от бачите, до речі, треба інтерполювати те, що в тактичному сенсі можна його перекладати на стратегічний сенс. Бачите, якщо тактика дій росіян, якщо вони десь знаходять слабке місце і їм вдається там відбити у нас одну-дві позиції, туди тут же направляється ціла купа військ, і вони намагаються, як в Другу світову війну, нарощувати, вводити свіжі сили постійно в бій і намагатися нарощувати зусилля, щоб не дати нам закріпитися на нових позиціях, куди ми відійшли. Оце такий принцип. Так от вони як захопили Очеретину, так вони намагаються там тиснути, і там кількість штурмів не сягає менше 30, там постійно 40 плюс-мінус штурмів, до 50 доходить за добу. Тобто вони фактично цілодобово атакують, намагаючись посунути наші війська. Те ж саме в стратегічному плані. Якщо Росія відкусить у нас хоча б оцей південний схід України, то повірте, вони не зупиняться. Це тільки роздратує апетит цього монстра, як Російська імперія. І вони будуть нарощувати зусилля для того, щоб рухатись далі. І традиційно отриблять запитання для вас підготувала. Скажіть, будь ласка, ворог має ресурси для спроби розширення плацдарму активних бойових дій на Сумщині та Харківщині? Ні, поки що немає. Ми, до речі, це дуже цікавий момент. Ми спостерігаємо зараз, звідки вони будуть знімати ресурси. Хоча я тут скажу, що от розмови про корейських інженерів, от тут дуже, дуже цікавий момент. Корея має дуже величезний досвід тунельної війни.
А ми знаємо, що у нас такі способи вже застосовувалися і на Авдіївці, і в Шумах, там на Торецьку, точніше, там на Торецькому напрямку теж було застосування риття тунелів. От. Ну, це перспектива. Подивимось, будуть вони чи ні. А так ні. Ми чекаємо, звідки вони почнуть знімати війська. НАТО зможе знайти шляхи, як захистити військову допомогу Україні від Трампа? Так, цілком. Якщо зараз буде вирішено питання, до 1 жовтня стосовно виділення коштів в Україні, причому їх треба виділити таким чином, щоб Дональд Трамп не мав доступу до їх заборони чи зупинення. Отак, вірніше буде сказати. Такі механізми існують. От. І передати їх, допустимо, під контроль того ж штаб-квартири НАТО, як час намагається зробити. Найбільше українців розділяє корупція та мовне питання чи ні? Корупція. Сьогодні мовне питання, я думаю, що воно там вже 59-те в переліку. Тому що кожен розуміє, що ідентифікація нас як нації йде саме мовою. А от питання корупції в країні – це просто наш біч, національний біч, який не дає нам нормально жити і розвиватися. Олеже Володимировичу, щиро дякую, як завжди, вам за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам, ділитесь своїми знаннями та порадами.